Мир вам, брати та сестри. Будемо читати Слово Боже, яке записане в Євангелії від Матвія. Третій розділ з 13-го вірша. Євангеліє від Матвія, третій розділ з 13-го вірша. Тоді прибуває Ісус із Галилеї понад Йордан до Івана, щоб хреститись від Нього. Але перешкоджав він йому і говорив: «Я повинен хреститись від тебе, і чи тобі йти до мене?» А Ісус відповів і сказав йому: «Допусти це тепер, бо так годиться нам виконати всяку правду». Тоді допустив він його. І охрестившись, Ісус зараз вийшов із води, і ось небо розкрилось. І побачив Іван Духа Божого, що спускався як голуб, і сходив на нього. І ось голос почувся із неба: «Це син мій улюблений, що його я вподобав». Вже на протязі багатьох років, коли ми прийняли Ісуса Христа, кожного року в той час ми розважаємо над словами, над цією подією. Але завжди Господь, великий своїй любові до церкви своєї, хоче щось сказати нам цінне, хоче щось сказати нам важливе, щоб підкріпити наші безсмертні душі в цій дорозі до небесного краю. Ісус Христос після того часу, коли Він проживав цей період від Його народження і до хрещення Його на Йордані, не стільки багато є текстів, які розповідають нам про Його життя. І найперш, коли ми читаємо ці події, ми бачимо, що це початок, коли Христос вийшов на публічне служіння. Це найперша ця подія, де Він виявив себе багатьом, тим людям, які були присутні на ріці Йордані. Друге, що важливо є в цій події, це те, що те, про що проповідував, про що звіщав Іоанн Хреститель, було вірне і правдиве. Це було підтвердження правильної місії, до чого був покликаний Іоанн Хреститель. Ви знаєте, те, що він робив, те, що він проповідував, навіть і вже пізніше, за часів Ісуса Христа, серед вчителів закону, первосвященників і фарисеїв були суперечки. І одного разу, коли Ісус Христос мав розмову з первосвящениками, і Він задав їм таке запитання: Іванове хрещення звідки було? Із неба чи від людей? І коли ми бачимо, що відповідь вчителів закону, яку б вони не сказали, вони вважали неправильною для себе. Признати, що вони від Бога, не могли, тому що треба було йому повірити. Признати, що воно від людей, вони теж не могли, тому що Івана вважали за великого пророка, за великого проповідника, і на час багато людей підтримували його. Але я би хотів, щоб і в сьогоднішній цей день, щоб і ця подія, яка відбулася 2000 років тому назад, щоб вона щось нас навчила, щоб вона щось відкрила нам ще в цій великій і безмежній Божій любові. Я би хотів, щоб ми з цих слів взяли для себе два таких важливих і повчальних уроки. Перший урок – це те,
що ця подія говорить нам про те, що кожен християнин повинен жити життям глибокого освячення. І друга важлива істина, другий важливий урок. Нам потрібно виконати всяку правду. Коли Ісус прийшов до Івана Хрестителя, Він не мав наміру хрестити Його. Слово Боже не вказує нам, скільки була ця розмова. Можливо, там і де були ще якісь слова. Але те, що записано, говорить нам про це, коли Ісус відповів і сказав Іоанну: «Допусти це тепер, бо так годиться нам виконати...» Ні, я вибачаюсь. «Я повинен хреститись від тебе, і чи тобі йти до мене?» Коли Іоанн Хреститель мав зустріч з Ісусом Христом, він побачив, що він має велику потребу в глибокім освяченні. І це було в той час, коли він чув про Христа. Він знав, що Він прийде. Він знав, що гряде Месія. Але коли Христос наблизився до Нього, він побачив, що має потребу глибокім освяченні. Чи не так було і за часів Ісуса Христа, коли Він ходив в Палестині, навчав, служив, і коли Він покликав учнів своїх, Симона, Андрія та Якова, Йоанна та інших. І ось одна зустріч, яка відбулась на березі моря, коли втомлені учні ловили цілу ніч рибу. Але в полудневий час Христос, бачачи учнів, і особливо Петра, які вони втомлені, що вони зморені цією працею, і Христос каже до них: «Попливи на глибінь і закиньте на полов свій невод». І результат – невод був наповнений рибою. І ось коли Петро побачив, хто біля нього, він сказав такі слова: «Господи, вийди від мене, бо я грішна людина». В присутності Бога, в присутності Спасителя світу, Петро побачив себе. Наскільки він ще не є таким, яким би він потрібний бути. Христос його покликав, але чи він зрозумів покликання? Зрозумів, хто перед ним стоїть і хто їх навчає? Чи не так і буває в житті нашому, в житті християнина, коли ми все більше і більше вивчаємо Слово Господнє, коли ми молимось, коли ми відвідуємо богослужіння, чи не відкриває нам Дух Святий всіх тих наших темних куточків в нашому житті? І чи не говоримо ми, чи не маємо ми потребу в тому, щоб жити цим життям глибокого освячення? Це є приклад Іоанна Хрестителя. Ми інколи можемо думати, простим, тим, які приходили до Івана, їм потрібно було освячуватись, визнавати свої гріхи, приймати хрещення. А він був сповнений Духа Святого від утроби матері. Але настільки був покірною, відданою, щирою людиною, і каже: «Іоанн Хреститель, я повинен хреститись від тебе, від Христа». Слово Боже говорить нам, який образ життя вів Іван.
Слово Боже каже нам, що він мав одежу із верблюжого волосу і пояс ремінний на стегнах своїх, а пожива для нього була сарана та мед польовий. І ось його проповідь. Можна сказати, що цей чоловік говорив настільки переконливо, настільки могутньо, що ті, які були там присутні, які чули його слово, що вони робили? А робили вони дуже важливе в своєму житті. Інколи ми буваємо на великих евангелізаціях, чуємо хороші проповіді, присутні є багато людей, які не знають правди Божої. Але наскільки вони байдуже відносяться до цих слів. А коли проповідував Йоанн Хреститель, що ці люди робили? І Слово Боже каже нам, вони визнавали свої гріхи. Йоанн Хреститель, він був людиною такою, що він навіть і не побоявся докоряти фарисеїв та садокеїв. Він досить був сміливою людиною і говорив прямо. До нього приходили всі верстви населення того часу. Але його життя, те, що ми бачимо, він каже, маю потребу в освяченні. Я повинен хреститись від тебе. Чи ти повинен хрестити мене? Можливо, дехто думає, що освячення – це той час, це той період в житті людини, коли вона покаялась, прийшла на богослужіння, визнала Ісуса Христа як свого Спасителя. Так, це є добре. Це є той момент в житті, який особливо потрібний. Але ціль Христа, ціль Біблії, ціль Слова Господнього – привести нас до більш практичної святості, щоб кожен християнин, кожен віруючий був з хлібом і сіллю для світу. Наше освячення починається, як я вже сказав, з того часу, коли ми прийняли Ісуса Христа. І воно ніколи не має зупинки аж до того дня, коли Христос покличе нас. Воно продовжується. Все наше життя. І продовжується воно через Слово Боже, яке є цим правдивим світлом. Воно є як ця духовна їжа і це є діюча сила для освячення. Нашим освяченням є також і молитва, за допомогою якої діти Божі спілкуються з Богом, говорять йому свої потреби, прохання, свої подяки і величають свого Бога. Наше освячення відбувається тоді, коли Дух Святий повністю керує нами в нашому житті, який і освячує нас, і чинить в нас плід Духа Святого. Постійне перебування вірою в Христі Ісусі, наше перебування, наше єднання, як Слово Господнє говорить, як ця галузка на виноградній лозі, вона приєднана. І те, що є на галузці, те, що є на виноградній лозі, це має і галузка. Оце є такий приклад, коли єднання, адже це слово говорить нам про те, що ми до чого повинні стремитись і яке благословіння отримуємо ми. Коли так запитати багатьох людей, то вони бачать своє життя настільки в такій праведності, хочуть уявити себе, що настільки великих гріхів я не вчинив в своєму житті. Але ж так і говорили про Івана. Говорили, що це святий чоловік. Але
він мав ту ціль в своєму житті, коли він побачив Ісуса Христа, коли він прийшов до Нього. Я повинен хреститись від Тебе. Я маю потребу в глибокому освяченні в своєму житті. І це пережив Іван при зустрічі з Христом на річці Йордані. Наше життя. Ви знаєте, коли ми прийшли до Господа, чи не подібне це так, як художник починає малювати картину? І для цього він спочатку приготовляє матеріал, на якому він буде її малювати, рамки, купляє фарби. Спочатку він ґрунтує, а потім починає фарбами наносити різні образи. І проходить час, місяць, рік, два. Але є дані, що навіть такі відомі художники, вони багато років малювали свої картини. Так і наш Творець, він малює цю картину із кожного із нас. Він наносить свої фарби на цю картину і робить з нас образ свій, його образ. Тому нехай і те слово, те, що свого часу Іоанн Хреститель мав потребу в глибокому освяченні, щоб і це було в нашому житті. Будемо пам'ятати, що в освяченні немає меж. Ми повинні до цього йти, направлятись, і це повинно бути правдою нашого життя. Слово Боже, в відкритті Іоанна Богослова каже такі слова: «Святий нехай ще освячується». Чим ближче ми до Бога, і тим більше ми будемо відчувати нашу недосконалість, тим більше ми будемо відчувати те, що є погане в нашому житті. І тоді ми будемо кликати до нашого Господа і будемо освячуватись від Нього. Це перша потреба, яку я хотів би залишити для вас і для себе, і цієї події, яка свого часу відбулась на Йордані. Друга потреба, яку ми бачимо при події хрещення, це те слово, яке записане в 15-му вірші. Я його ще раз прочитаю. «А Ісус відповів і сказав йому: допусти це тепер, бо так годиться нам виконати всяку правду. Тоді допустив він його». Я думаю, ви знаєте, десь так все сталося добре. Йоанн зрозумів, що він повинен звершити це з Христом. І Христос, явно він йшов по плану, наміченому Богу. І він прийняв хрещення від Івана Хрестителя. Ось тут ми бачимо виконання всякої правди. Правда – це істина, це заповідь. Брат Василь досить добре пояснив, що таке є правда. Знаєте, інколи багато людей, і ми шукаємо правди. І ми думаємо так, кожна людина думає по-своєму і каже: а це є правда. І вона старається зусилля, оце є правильно, так, як я говорю, так, як я роблю, це є правда. В Біблії є багато істин, але вони не всі є рівноцінні. Є істини важливі, але є і надзвичайно важливі. Коли Христос проповідував в Палестині,
Він про це також і не забув сказати. Один текст Матвія 23:23, коли Ісус Христос мав зустріч з книжниками та фарисеями, Він їх докорив. І ось слово каже нам так: «Горе вам, книжники та фарисеї, лицеміри, що даєте десятину із м'яти, ганосу і кмину, але найважливіше в законі покинули – суд, милосердя та віру, що треба робити і того не кидати». Я би хотів, щоб ми повернулись до цієї події. Я думаю, що кожен із нас добре знає, що хрещення є досить важлива заповідь. Це заповідь, яка потрібна кожній людині, яка прийняла Ісуса Христа. Але я думаю, що кожен із нас добре знає, що покаяння важливіше. Воно необхідне. Тому що воно необхідне для того, тому що покаяння відкриває нам двері до раю, до Божого царства. Коли Ісус Христос висів з двома розбійниками на хресті. І коли один розбійник покаявся, визнав свої гріхи, сказавши слова: «Згадай мене, Господи! Згадай мене, Господи!» І ось ці слова були цими словами покаяння. І що Христос йому сказав? Він не сказав йому: «Пізно, ми не можемо дати тобі хрещення», але Христос сказав йому такі слова: «Нині будеш зі мною в раю». Але я би хотів сказати, що Христос, як Він говорить про ці дві Божі правди, а нам потрібно виконати всяку правду. Христос сказав такі слова: «Я прийшов не порушити, одну із найменших цих заповідей». Христос прийшов померти на Голгофі. І Його ціль була виконати всяку правду. Знаєте, коли ми так подивимось на життя людей, різних людей, і тих людей, які оточують нас, і людей, християн, ви знаєте, не всі істини і правди стараються виконувати. Десь в людей в розумінні є те, що дещо можна виконати, а дещо можна і залишити. Десь про щось можна говорити, а десь про щось можна і промовчати. Звичайно, Божий закон. Люди стараються виконувати його. Але крім Божого закону є ще закони і заповіді, і повеління. Повеління, які сказав Ісус Христос. І в людей ніби в уяві є оці заповіді, ця Божа правда. Вони називають їх дрібницями. Візьмемо, наприклад, чи погані слова, чи гнів, чи сварки. Ми думаємо, що це, можливо, так і повинно бути в нашому житті людей, інших людей. Але не будемо ми забувати те, що ці дрібні речі, невиконання цих дрібних, вони приводять до великої руїни. Чи не так? Одного часу сталося з Нааманом. Ми добре знаємо про цього військового полководця. Знатний, відомий, розумний, але був в проказі. І коли від дівчини, яка була полонянкою з єврейського народу, сказала йому, що в Ізраїлі є пророк, який може допомогти йому, він не забарився піти туди. Але спочатку він пішов не до пророка, а пішов до царя. І цар, він роздер свою одежу і думає, що знову
Війна. Знову, чому приходять посли і говорять про нього такі речі? Але йому сказав цар, що є, так, іди до пророка Єлисея, він може тобі допомогти. І коли він пішов до Єлисея, прибув Наєман до його дому. І що сталося? Сталося те, на що, можливо, і ми би подумали, так би не повинно було бути. Прийшов великий полководець, знатний чоловік, багатий чоловік, але цей каже, піди, вмийся 7 раз в Йордані. І що ми читаємо далі? Що відбулося? І розгнівався Нааман і сказав такі слова. Ось подумав я, що він вийде до мене і стане, і закличе ім'я Господа Бога свого, і покладе свою руку на те місце, і вилікує прокаженого. Чи ж не ліпші Авана та Парпар, Дамаски ріки над усіх Ізраїлевих вод? Він не схотів війти в Йордан. Але він мав добрих слуг, він мав добрих порадників, і які сказали йому, батько, коли б якусь велику чи якусь таку річ сказав був тобі пророк, та піди, умийся в Йордані. Помилка Наємана часто повторюється і в житті християн. Ми інколи хочемо звертати нашу увагу на якісь великі, на якісь знаменні речі, які повинні були бути в нашому житті. Але на те, що таке, можливо, не є і досить важливими, як ми вважаємо. Ви знаєте, чи як вже багато сьогодні сказано в останніх богослужіннях про невідвідування богослужінь. Слава Богу, що ви є сьогодні. Але це ми бачимо в церквах багатьох. Але це приводить до такої речі, яке може руйнувати християнське життя. Погані слова, гнів, суперечки, воно приводить до руїни, коли спасенна душа залишає церкву, залишає братів і сестер, залишає віру в Бога. Але свого часу Христос сказав до Івана Хрестителя, а нам потрібно виконати всяку правду. Христос її виконував. Він був Бог. Він прийшов для цього, щоб виконати всякого правду. І яке благословіння було отримане ним? Перше, він був наповнений Духом Святим, особливо надзвичайним способом. Слово Боже говорить нам про це в 16-му вірші. І охрестившись, Ісус зараз вийшов із води, і ось небо розкрилось, і побачив Іван Духа Божого, що спускався, як голуб, і сходив на нього. Дух Святий особливим образом наповнив його. І далі був цей величний, славний і могутній голос. Це син мій улюблений, що його я вподобав. Христос виконував і виконує всяку правду. Це є наше християнське життя. Ми повинні заохочувати і виконувати всяку правду. Тоді в нашому житті ми отримаємо благословіння. Я би хотів, щоб ці дві істини, ці дві правди Божі, вони були нашим життям. Пам'ятаємо, наше життя – це життя глибокого освячення. І в освяченні немає якоїсь зупинки. В виконанні Божої правди будемо дивитись на своє життя, на Слово Боже і виконувати Божу правду в нашому житті. Це є шлях спасіння, це є шлях благословіння. Хай в цьому нам допоможе наш Спаситель, наш Бог і наш Творець. Йому слава, честь і хвала. Амінь.